У 933 багатоквартирних будинках Житомира, які опалюються централізовано, станом на 24 жовтня підключили теплопостачання. Одну з квартальних котелень запустили сьогодні об 11 годині, що дозволило подати опалення у 3 багатоповерхівки в мікрорайоні Крошня. Це квартальна котельня міста. Взагалі в нас в місті 50 котельень, які працюють на опалення. Але в зв'язку з тим, що були проблеми з електричною енергією, з напругою, не запускалося насосне обладнання. Так як тут більше всього навантаження йде на насосне обладнання, ми не могли включити в роботу віловський насос. Із-за того, що був перекос потоком, і його автоматика вибивала. Сьогодні, як ви бачите, в зв'язку з тим, що ситуація нормалізувалася в місті, нам сьогодні вдалося її включити в роботу. Взагалі 955 будинків, які опалюються централізовано. З них нас на даний момент не опалюється тільки 22 будинки, якими ми зараз займаємося. Ці роботи ведуться, я думаю, що наближні там доба-дві, і ми зможемо запустити всі дома в опалення. Нагадаємо, опалювальний сезон у Житомирі розпочався 20 жовтня. Для нас дуже важливо було надати людям опалення, бо ми розуміємо, що при пониженні температури ми не зможемо економити, бо люди, в яких діти, хворі люди, все одно будуть включати в квартирах обігрівачі. Нам потрібно було швидше запустити опалення, щоб нагріти, прогріти квартири і тим самим зменшити використання електричної енергії на обігрів приміщень. Антоніна Тугас, Сергій Кобилянський, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.